хочеш, не хочеш, треба йти в політику і займатися політикою, тому що там все вирішується. Що багато кандидатів, здавалося б, важкий вибір. Насправді зараз у нас вибір дуже простий. За мною немає ніякого фінансового мішка. В політиці гроші вирішують багато, але, на щастя, не все. Рецепт зупинити війну на Донбасі не знаходиться в Україні. Я ставлю максимальну ціль, тому що я дійсно вагався, йти чи не йти. Ці президентські вибори для мене – це етап для парламентських. Пане Андрію, вітаю вас. Вітаю. Ви є одним із 44 людей, які вирішили взяти участь у достатньо непростій, але дорогій грі. І ця гра називається «Вибори президента України». Навіщо? Я приблизно 20 років працював в секторі, який ми називаємо громадський, так? І переконався, що на рівні громадського сектору зараз в Україні практично нічого не вирішується. Можна на рівні громадськості підняти якусь проблему, її голосно, скажімо так, голосно про неї сказати, але вирішення будь-яких проблем на сьогодні в Україні лежить виключно в політичній площині. Тому якщо є бажання, можливість і знання змінити щось реально в країні, хочеш не хочеш, треба йти в політику і займатися політикою, тому що там все вирішується. І тому після 20 років громадської діяльності, громадської активності, я вирішив все-таки піти в політику. Так вийшло по часу, що цей перший мій політичний крок – це кандидат на пост президента. Він міг бути інакше, це могло бути балотування до Верховної Ради, але так вийшло по часу. У вас такий досвід був? Так вийшло по часу, що перший політичний такий вже свідомий крок – це кандидат на пост президента. Ми маємо рекордну кількість кандидатів, цього разу 44, але не дивлячись на це, що багато кандидатів, здавалося б, важкий вибір, насправді зараз у нас вибір дуже простий, надзвичайно простий, як не дивно. Ми будемо обирати між двох речей. Вибираємо між минулим, яке в нас було за роки незалежності, 27 років, так, і те життя, яке ми маємо зараз, і обираємо майбутнє. Яке ми хочемо майбутнє? Чи таке саме, як було наше минуле досі, чи ми хочемо інакшого майбутнього? Якщо ми, у нас влаштовує те, що відбувається в країні до сьогоднішнього дня, значить, треба підтримувати когось із діючих політиків. Тому що вони нам дали це життя. Якщо ми хочемо іншого життя, іншого майбутнього для країни, для себе, своїх дітей, внуків, хочеш, не хочеш, треба обирати інших, тих, які ще не були в українській політиці і не причетні до того результату, який ми маємо. От дуже простий вибір. Пане Андрію, чи можете ви пригадати той момент, коли ви остаточно для себе вирішили, я йду в президенти? Я думаю, що у вас були певні вагання, йти чи не йти, і знаходилися безліч аргументів як за, так і проти. І все ж таки, чому аргументи за переважили? І, будь ласка, той самий аргумент, коли ви вирішили, що треба йти на вибори? Цей аргумент стався за день до мого дня народження. І оцей останній крок, про який ви говорите, тому що я дійсно вагався, йти чи не йти. За мною немає ніякого фінансового мішка. Я розумію, що я буду вибори проводити фактично своїми силами, своїми якимись фінансовими заощадженнями, силами своїх друзів реально, так, підприємців різного калібру, малих, середніх, трошки крупніше, ніж середніх. Маю за цей досвід 20-річної громадської діяльності. Є певне коло і підприємців в тому числі, які готові і підтримують мене. Але оцей останній крок відбувся за день до мого дня народження, тому що саме за день до мого дня народження подзвонив голова політичної партії «Патріот», яка мене висунула потім, і запропонував, що давай ми на з'їзді висуваємо тебе. До речі, це, можливо, навіть єдиний випадок, коли балотується від партії не голова цієї партії, а рядовий член партії, яким я є. От він, голова, керівництво партії, запропонувало мені йти на пост президента від політичної партії «Патріот». Ця пропозиція надійшла за день до мого дня народження. А з'їзд партія призначила у день мого народження, 24 січня. І я так для себе подумав, що, напевно, це якийсь такий знак, значок маленький, так? Що саме чомусь раніше партія не спеціально під мене, раніше призначила з'їзд по висуненню кандидата в президенти
так співпало, що це не мій день народження. Я зрозумів цей останній штришок. Тобто це такий подарунок від пана Миколи Голомши вам, так? Я не впевнений, що це подарунок, тому що вже коли почалася реальна виборча кампанія, я зрозумів, що в мене тепер буде 25-годинний робочий день. І це буде найближчих цих місяць-півтора. Дуже багато... В режимі нон-стоп, так? В режимі нон-стоп. Знову ж таки, враховуючи те, що немає ніякого такого крупного фінансового мішка, олігарха за спиною, все робимо своїми зусиллями. Так? І найбільший ресурс, який буде працювати в моїй особисто виборчій кампанії, це людський ресурс, перш за все. От на це і розраховуємо. Це може зараз виглядати як якась там фантазія, щось нереальне, але ви знаєте, в політиці гроші вирішують багато, але, на щастя, не все. От поговоримо про гроші. Який бюджет вашої виборчої кампанії? Він формується, оскільки я не самовисуванець, а мене висунула партія «Патріот». По-перше, саме партія заплатила ту заставу 2,5 мільйони гривень, яка необхідна для реєстрації кандидатом. І я, як кандидат, офіційно відкрив рахунок фонду передвиборчого кандидата, і зараз він наповнюється. Він відкритий буквально тиждень тому, і він поступово наповнюється за допомогою тих підприємців, про яких я згадав. От скільки власних коштів ви плануєте витратити на виборчу кампанію? Скільки місяць залишається до першого туру? Власних моїх особистих? Так. Ну, я маю якісь заощадження, кілька сот тисяч гривень я можу поставити на рахунок для того, щоб оперувати ним. Тому що всі витрати, які пов'язані з виборами, навіть оренду залу, де, наприклад, я зустрічаюся з людьми, треба проводити офіційно, виключно з рахунку кандидата. Якою буде остаточний бюджет, яким буде остаточний бюджет компанії, я зараз не можу сказати, тому що рахунок буде наповнюватися весь період компанії аж до там передостаннього дня до виборів, коли дозволена агітація. Зрозуміло. Пане Андрію, давайте поговоримо на ті теми, які хвилюють українців. Як зупинити війну на Донбасі? Ваш рецепт. Рецепт зупинити війну на Донбасі не знаходиться в Україні. Це, по-перше, він знаходиться в Кремлі. По-друге, самостійно Україна вирішити цю проблему не може, як ви розумієте. Тобто це питання такої вже своєрідної коаліції міжнародної, так, яка підтримує Україну в умовах російської агресії. Це перш за все Сполучені Штати Америки, їхні найближчі союзники Великобританія, Канада, ну і також країни ЄС. Правда, серед країн ЄС, як ми бачимо, є деякі окремі політики, не вся країна, не парламент країн, а окремі політики певних країн, які навіть в умовах п'ятого року війни, яку Росія розв'язала проти України, тобто в Європі, виявляється, є ще політики європейські, які в цей час, в цей момент ще лобіюють російські інтереси і там закликають знімати навіть санкції, так, які дуже великою мірою сприяють тому, що Росія не йде повномасштабною війною. Санкції все-таки її великою мірою зупинили. Спочатку зупинили наші воїни на тих приблизно позиціях, де ми зараз маємо лінію розмежування, а потім санкційний тиск, він обезкровив Росію фінансово. Пане Андрію, якби вас обрали президентом, з якими аргументами ви би поїхали би на зустріч з Путіним? Неважливо, де б вона відбувалася би. Або в Кремлі, або на нейтральній території. Що б ви йому сказали в першу чергу? Я би сказав тільки одне коротке речення. Володимир Володимирович, припиніть стріляти і вбивати українців. Але ви думаєте, цього було би достатньо? Але це треба завжди говорити публічно, щоб це почули лідери інших держав. Щоб зняти вже будь-які сумніви, що це у нас нібито якийсь внутрішній конфлікт в Україні, так, на Донбасі відбувається і так далі. Тому що багато, в тому числі, європейських політиків саме так подають там у себе, в своїх колах, в своїх країнах цю інформацію. Тому я думаю, що просто треба виводити ситуацію повністю на поверхню і нагнітати дипломатичний тиск, санкційний тиск на країну-агресор, на Росію. Пане Андрію, давайте представимо таку ситуацію. Ви президент України Андрій Новак, я президент Росії Володимир Путін, і ви мені кажете: Володимир Володимирович, перестаньте стріляти. Я вам відповідаю: так нас там нет. Що ви скажете далі? Це також повинно в черговий раз почути міжнародна спільнота, для того, щоб у них вже зникли всі останні ілюзії з приводу того, що відбувається на Донбасі. Що і далі Кремль грає
оцю гру, що нібито їх там немає. Так само, як їх нібито не було в Криму так, під час анексії. Цікаво, хто зробив анексію. Сама собою вона сталася. Тобто тут, хочемо чи не хочемо, ми повинні працювати в унісон з нашими західними партнерами. Тільки так спільно, спільними силами, спільним тиском ми можемо сприяти тому, щоб хоча б для початку російські війська вийшли з захопленої частини Донбасу. Питання повернення Криму. Чи є у вас відповідь, як повернути півострів? І що для цього треба зробити в першу чергу? Це буде друга тема після виведення, рано чи пізно це станеться, виведення російських військ з Донбасу. Тобто поступово треба рухатись в поверненні цілісності нашої територіальної. Ситуація з Кримом, буде скорше нагадувати ситуацію між Східною і Західною Німеччиною. Щось відбудеться в Росії таке схоже на перестройку. І от в цей момент, в цей період може статись повернення Криму. Але повернення Криму, от ви питаєте, що потрібно для цього? Потрібно, щоб ми, Україна стала Західною Німеччиною. Потрібно, щоб ми стали дуже розвиненими, багатими, щоб кримчани, бачачи це, хотіли повернутися в таку багату Україну. До бідної України кримчани не захочуть повертатися. От це треба чітко розуміти. Пан Андрій, всі визнають, що Україна є бідною державою. Як підняти рівень життя населення? Як підняти рівень життя наших співвітчизників? Я думаю, що у вас, як у економіста, має бути відповідь на це питання. Так, і відповідь лежить переді мною, конкретна відповідь, яку я відобразив у своїй книзі, можу продемонструвати її на камеру. Відповідь дуже співзвучна з вашим запитанням, але це відповідь, як підняти українську економіку. Це вже п'яте видання, і в цьому п'ятому виданні я вже на титульну сторінку виніс навіть сам інструмент, механізм, як підняти українську економіку. І це дарую вам. Дякую. Тож, як підняти українську економіку? Скажіть нашим глядачам, які ще не мають цієї книги. Це цей механізм, який вказаний, трифункціональна економічна модель України. Так, на звук ніби дуже щось складне, а насправді все дуже просто. Будь-яка економіка будь-якої країни, за законами, загальними законами економіки, працює на взаємодії трьох функцій. От їх є по природі три. Не дві, не чотири, не п'ять, а три. В чому в нас проблема? В нас проблема у, інакше не скажеш, як такою тавтологією, кожна з наших функцій не виконує свою функцію, тобто слабко працює, і дуже слабка динаміка зв'язків між цими трьома функціями. Чому важлива динаміка? От є такий зараз популярний показник, як ВВП країни. Так, ВВП країни... На нього всі орієнтуються. Так, воно статистично вичисляється двома методами паралельними, які дають однаковий результат, як бухгалтерія і дебет-кредит. Так. Один метод – це товарна маса, так, яка вироблена за рік, і вона множиться на свої ціни. І отак ви маєте показник ВВП. Паралельний підрахунок – це грошова маса, яка є в обігу, помножена на швидкість обертання грошової одиниці впродовж року. Так от, у нас проблема велика, крім інших, з цим коефіцієнтом швидкості обертання грошей, тобто динаміки економічних процесів. В нормальних розвинутих країнах цей показник 7-8. Тобто ви грошову масу множите на 7-8, і у вас показник ВВП. У нас це показник біля 3. 2,5, 3,1, 2,7, отак. Тобто грошова маса, навіть при тій самій грошовій масі, якщо б у нас коефіцієнт був 7, ми б мали, як ви розумієте, вдвічі більше ВВП, навіть майже втричі. Так? Тому в нас проблеми у кожній з трьох функцій, а функції їх три – це функція виробництва, з чого починається економічний процес. Далі те, що ви виробили, треба продати, так? А не працювати на склад, тобто собі в мінус. Функція продажу. І далі, коли ви виробили і продали, у вас виникли що? Гроші. А їх треба розподілити. Третя функція – розподілу. Отак працює економіка будь-якої країни. Розподілити, виробив, ще не вкрасти. Так, виробив, продав, розподілив. Виробив, продав, розподілив – це вічний економічний колообіг будь-де в будь-якій країні. У нас проблема в кожній функції, наприклад, функції виробництва. Ми все менше виробляємо товарів, а все більше їх імпортуємо. Не треба бути Нострадамусом, щоб зрозуміти, куди нас ця дорога доведе. У функції продажу.
знайти український товар на нашому внутрішньому ринку, справді вироблений в Україні, це треба задати з такою метою, я йду, шукаю український товар. І ми говоримо про свій ринок. Тобто навіть на своєму ринку наші виробники, ті, які ще якось живріють і виробляють продукцію, вони не мають вільного доступу до цього ринку. За все треба платити за місце в торговому центрі, там, за місце на ринку і так далі. Я вважаю, що український виробник на своєму ринку має мати вільний доступ, щоб вже споживач визначав, хоче він купити чи не хоче. А по функції продажу ви абсолютно правильно вгадали. Найбільша проблема – корупція. Вона якраз реалізується найбільше саме в цій функції. Розподілу власне, грошей… От, власне, пригадується вислів, що так. Корупцію неможливо перемогти, її можна лише очолювати. От як бути з корупцією в Україні? Чи це не є вже ментальною такою проблемою українців? Ви знаєте, ми зараз проходимо період, ну, все найлегше пізнається в порівнянні. Ми зараз приблизно приходимо період Італія 50-х-60-х років. Приблизно. От подивіться фільми італійські тих часів, вони ще чорнобілі. І ви побачите, на той час це була найбідніша країна Європи. Європейські жебраки. При цьому глибоко мафіозна. Нічого вам це не нагадує? Оце зараз приблизно так Україна. Ми зараз найбідніша країна в Європі, тому що офіційно за статистикою Євростату саме в Україні найнижчий рівень доходів людей, зарплат і пенсій. Вже навіть нижче, ніж Молдова, країна, яка взагалі майже без ресурсів. Тобто ми зараз найбідніші, і те, що називалось мафією, так, ми зараз називаємо олігархат. Декілька кланів, декілька фінансово-промислових груп сіли на ресурсні потоки. Декілька родин. Так, монополізувавши їх, ці потоки, і вся країна працює на них. Ми всі працюємо на них через тарифи, через курс гривні, так, через вклади в банках, які потім зникають разом з банками. Так. Ну, от станете ви президентом, що ви плануєте робити з олігархатом як явищем і, власне, з олігархами? Я зараз кажу дуже непопулярну річ, але це є правда просто. Ми можемо говорити всякі казки і фантазії, що от хтось там прийде, всіх розстріляє, чи кине там в якусь яму, чи щось подібне, руки пообрубує і так далі. Ну, 37-й рік вже проходили. Так. По-перше, з приводу розстріляє, Україна приєдналась до міжнародного права, і смертна кара заборонена, і її ніхто не поверне. Тому забудьте зразу цю тему. Далі, з приводу інших якихось методів. Ці методи нічого не дадуть, тому що замість існуючих олігархів, уявіть собі, що ви їх посадили, через рік-два будуть інші, такі самі, а може ще й гірші. Тому що це є закон ринкової економіки. Ви не знайдете жодної країни, в якій панує ринкова економіка, яка була б без олігархів. Жодної. Тому що це один з законів економіки. Коли ринкові відносини, завжди є люди багатші, більше багатші і дуже багаті, яких ми називаємо олігархами. Але як вирішувати проблему? Знаєте, в чому тут насправді проблема у нас? З цією темою олігархату. Проблема не те, що у нас є олігархи, а проблема перша, що їх у нас надзвичайно мало, як це не дивно. Їх у нас всього 5, і вони монополізували основні потоки, так? А коли монополія, це завжди максимальна ціна. Ви думаєте, що їх всього 5? Ну, тих, кого ми називаємо олігархами, керівники чи власники найкрупніших фінансово-промислових груп. А нам треба для такої масштабної економіки, як українська, не 5 олігархів, а 105. Але... Тобто треба збільшити кількість олігархів, ви вважаєте? Друга проблема. Мало того, що їх у нас мало, 5, вони монополісти, всі наші олігархи – ресурсники. Тобто вони викачують ресурс, первинна максимум, вторинна переробка, і що? Експорт цієї сировини за кордон. А нам треба 105 олігархів, але один олігарх робить літаки, другий – кораблі, третій – автобуси, четвертий – вантажівки, п'ятий – легкові автомобілі, шостий – гелікоптери, сьомий – меблі для всього світу, восьмий – одяг для всього світу і так далі. Сидять і так далі. Вони всі у Верховній Раді, так? Тобто виробники готових споживчих товарів. Саме такою є економіка Німеччини, Британії, Сполучених Штатів Америки, Канади, Японії, будь-якої розвиненої країни. Так, там є ці олігархи так звані. Ну, наприклад, Швеція – це 15 сімей.
15 фінансово-промислових груп. Але що вони виробляють? Одна – літаки СААП, друга – автомобілі вантажні СААП, третя – Volvo, четверта – Nokia, п'ята – IKEA і так далі. На весь світ. І яка шведська економіка? А, власне, у нас люди навіть не знають, що виробляють ті люди, яких ми називаємо олігархами. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, чим зовнішня політика президента Новака може відрізнятися від зовнішньої політики президента Порошенка? Стратегічно, практично нічим. І це дуже добре, що зараз закріплений курс в Конституції на ЄС і НАТО. Тому що розвернути від цього курсу вже буде дуже важко, коли це норма Конституції. Тому що назбирати 226 голосів, більшість для так званого реваншу можна, назбирати 300 вже набагато важче. І те, що цей курс вже закріплений в Конституції, це правильно. Але тепер питання, коли ми зможемо попасти в ЄС і НАТО. Це питання вже суто наше. Це не питання ні ЄС, ні НАТО, тому що ми повинні набути їхніх стандартів. У НАТО це військово-політичні і трохи економічні, у ЄС це в основному економічні. Стандарти – це означає рівень життя, низький рівень інфляції, відносно стабільний курс гривні. А саме головне – рівень життя людей, тому що бідну Україну і жебраків українців ніхто в ЄС не прийме. Їм цього не треба. Це вони мають через Середземне море з Африки у достатній кількості. Так? Тому наше завдання – рухатись в напрямку ЄС і НАТО набагато вищими темпами, ніж ми це робимо зараз. А це темпи економічного розвитку. Тому головна зовнішня зміна, про яку ви спитали, це внутрішня зміна. Зміна темпів росту української економіки. Оце ключове завдання і це ключова проблема, від якої танцюють всі інші проблеми. Тому що коли економіка працює погано, погано фінансується армія, медицина, освіта, культура і так далі. Коли економіка працює добре, тоді добре фінансується армія, медицина, освіта і культура. Фундамент, стіни і дах нашого дому під назвою Україна – це є економіка. А все інше, так, облаштування – це вже інші сфери. Якщо є фундамент міцний, стіни міцні і дах надійний, так, от тоді це держава, тоді це захист для всіх громадян. Україна стане членом Європейського Союзу, наприклад, у найближчі 10 років? У найближчі 10 років, в принципі, це реально, навіть швидше реально, але це тільки при умові швидких реформ. Темпів розвитку. Тут реформи – це не мета, реформи – це засіб. Для чого? Для вищих темпів росту економіки. Зараз ми маємо ріст, який навіть ростом не назвеш, 3%. При нашій дуже низькій економічній базі, це найнижчий рівень життя в Європі, нам потрібні темпи росту хоча б 6-7% річних. Але це не є ніякий ні прорив, ні економічне диво. Для того, щоб говорити про справжнє українське економічне диво, це 12-15% росту ВВП країни на рік, те, що має Китай практично щороку, за рідким винятком. Оце тоді економічне диво, яке ми зараз спостерігаємо, китайське. Це можливо? Звичайно, можливо. Ну, вибачте, ми не Буркіна Фасо, де тільки пустеля і кактуси ростуть. Україна – найбагатша держава. В деяких рейтингах ми жуємо саме з такими країнами, так. Не в образу їм кажучи. Україна за набором ресурсів – це найбагатша держава Європи. В Європі немає багатшої за ресурсами держави, ніж Україна. Але за рівнем життя ми останні в Європі. Де різниця дівається? Ця різниця – це наша дуже неефективна економічна система, яка не може перетворювати всі наші надбагаті ресурси на результат для всіх громадян. Тобто всі біди українців, вони пов'язані саме з економікою, я правильно розумію? На сьогоднішній момент так. І немає іншої причини цим бідам. Немає. Тільки економіка. Зрозуміло. Пане Андрію, от не заради комплементарності скажу таку суб'єктивну точку зору, що ви особисто справляєте враження такої адекватної і виваженої людини, і багатьом нашим політикам цих рис бракує. Але будемо відверто. Ну, всі ми розуміємо, що українські громадяни вас не оберуть президентом на цих виборах. От говорячи мовою цифр, от який результат ви би вважали на цих виборах успішним особисто для себе? Ви знаєте, якщо не ставити максимальну ціль, то не треба навіть починати цей шлях. Я ставлю максимальну ціль. Так, я тут також сподіваюся на диво. І для нього є підстава. Досі, станом на сьогодні, за останніми соціологічними дослідженнями, 30% виборців не визначились. Кожен третій виборець не сказав, що він хоче підтримати отой список з тих 20 осіб, які завжди фігурують в соціології.
30% не визначили. Вони будуть визначатись в останні дні. Дуже багато. Я думаю, відсотків 10 будуть приймати. Тобто вас вибросте той виборець, який ще досі визначається. Я думаю, що перш за все так. Перш за все, це моє електоральне поле. Це по-перше. По-друге, от ви питаєте, який результат. Не секрет, я не буду робити з цього великий секрет, тому що треба говорити завжди правду, це для мене принцип. Ці президентські вибори для мене – це етап для парламентських. Тобто мета на президентських – набрати максимальний відсоток, який можливий, виходячи з тих ресурсів, які у мене є, як у кандидата, так? Для того, щоб потім півроку допрацювати і намагатись пройти у Верховну Раду фракцію. Не мені особисто через мажоритарну систему, тому що я особисто один нічого не зможу змінити. Коли вже заходить фракція, це вже політична сила. Тобто ви плануєте створити власну політичну силу, очолити її і разом із нею йти до Верховної Ради? Мені не треба створювати власної політичної сили. Мене як кандидата на президенти висунула політична партія «Патріот». Вона є дуже структурована, вона, можливо, не так на слуху, але я просто, щоб так уточнити, тобто ваша співпраця з політичною партією «Патріот» – це така, довгострокова, тобто ви звичайно не плануєте співпрацювати виключно на президентських виборах? Звичайно, це буде мати своє продовження на парламентських виборах. Партія структурована, в центральному офісі апараті є 12 департаментів по напрямках, сферах життя, від оборони і до спорту. Осередки партії є в кожному обласному центрі і в більшості районних центрів. Тобто партія структурована і наповнена фахівцями по напрямках, от в цих 12 департаментах. Тому у нас є кадровий резерв для того, щоб зайняти будь-які найвищі позиції в державі. Зрозуміло. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, кого у нас не так багато часу просто залишається, кого ви вважаєте своїми головними конкурентами на цих виборах? Всіх донині діючих політиків. Те, з чого я починав. Саме нині діючі політики, багато з яких чомусь вирішують і далі мучити Україну, і далі балотуються у президенти, так? От вони і дали нам той колективний свій, їхній колективний результат, те життя, яке ми маємо. От ви вийдете зараз за двері, і ви зіткнетеся з тим життям, яке нам дали діючі до сьогодні політики. Тому я вважаю їх головними опонентами, а не тих нових людей, які раніше не були ніколи в політиці, як і я сам. Так? Я вважаю, що нове майбутнє України, інше майбутнє, можуть дати тільки нові люди в політиці. Тому що ті самі, невже ви наївні, що з понеділка якогось числа людина почне працювати зовсім по-інакшому, ніж вона робила це досі. Закине ті корупційні схеми, які вибудовувала всі роки незалежності, так, і вже з першого числа якогось понеділка буде працювати на країну. Ну, це ілюзія. Треба інших людей, нових людей, треба проводити ротацію, так, через непідтримку на виборах. Це найпростіший, найлегший, без революцій, без шин, шлях змінити політичну еліту. Те саме, знову нагадую, приклад Італії. Італія почала після того жебрацтва зсередини минулого століття, почала розвиватись, коли італійські уряди мінялись частотою рік-півтора, протест. І вибори у них відбувалися постійно. Постійно перевибори, люди виходили на вулицю, домагались перевиборів, і так за кожними виборами чистка політична. В результаті вже в кінці 70-х Італія – провідна економіка Європи. Пане Андрію, ви би пішли, наприклад, працювати прем'єр-міністром в уряд президента Зеленського? Я міг би піти прем'єр-міністром в уряд будь-якого президента при одній умові. Ви даєте мені країну хоча б на 3 роки, економіку країни, і сюди не лізете. Я 3 роки вибудовую економічну систему на основі трифункціональної економічної моделі і можу далі піти сам. Якщо я запровадив систему і система працює, далі вже не повинно мати великого значення, хто прем'єр і хто президент. Тобто я хочу, іншими словами, ситуації, як у розвинених країнах, у Сполучених Штатах Америки, Німеччині, Британії. От скажіть чесно, яка різниця, хто на чергових виборах переможе у США? Демократи чи республіканці? Це розверне цей результат на виборах? Розверне економіку США в другий бік? Звичайно, ні. Яка різниця, хто переможе в Великій Британії? Лейбористи чи консерватори? А от в Україні так склалося історично, що це дуже важливо. А в нас кожні вибори і розворот країни в другу сторону. От щоб це припинити, має запрацювати система.
яка працює сама по собі, і незалежно, хто на чергових виборах переміг, якого кольору і назви, система все одно працює. Оце моя мета. Що для цього треба? Чи позиція прем'єр-міністра? Чи позиція міністра економіки, наприклад, який все розробляє і воно впроваджується? Мені все одно, це інструментарій. Якщо для цього треба позиція президента, можливо. Ну, саме тому я і балотуюсь в всякому разі для того, щоб оголосити і довести до людей, що може бути інший варіант розвитку країни. Він є реально і може бути. Але для цього треба відкинути старих політиків і привести нових. Тому що старі ті самі нам іншого результату не дадуть, ніж вони його дали до сьогодні. Старе ми вже бачили. Так. Пан Андрій, у вас формувався такий фірмовий стиль. Це чорний костюм, біла сорочка, червона краватка. От скажіть, кого ви наслідуєте? Олега Ляшка чи Дональда Трампа? Ну, це ще питання, хто кого наслідує. Тому що в мене, ну, відколи я там закінчив, та ще навіть, мені здається, працював над дисертацією, так, вже з того часу я полюбив червоні краватки. У мене дуже багато краваток у гардеробі, є червона, а також червона, червона і навіть червона. І з тих пір я... Ще червона. Так, і тобто це вже років 20-25. Ну, просто мені подобається такий стиль. А відколи в мене з'явилася щетина, мені здається, червоне до чорного гарно пасується. Навіть українська традиція, така колористика. Ну, а те, що інші політики також це роблять, ну, можливо, це якісь закони психології у сфері політики. Пасує під стиль нашої студії ще. Ну, зокрема. Один із суперників на цих виборах, ваш суперник, шукає собі дружину. А що на цих виборах або кого шукаєте собі ви? Я шукаю розумного виборця, який зробить вибір свій не через шлунок, не через кишеню і навіть не через серце, а виключно через розум. Тому що тільки так з'явиться шанс, що ми будемо оновлювати реально і якісно, тому що оновлення різне буває, так? Можна оновити ще гірше. Якісне оновлення нашого політикуму. Іншого шляху немає. Треба дійти до розуму, до розуміння людей. Оце моє головне завдання. Якщо до другого туру президентських виборів увійдуть, наприклад, така пара, як Порошенко-Тимошенко, ви кого підтримаєте? Давайте зустрінемось в другому турі, і тоді можна буде говорити. Чому? Тому що, не дивлячись на те, що часу небагато, нібито до місяць, виборів. Місяць, фактично місяць лишився. Але подій може бути ще дуже багато, дуже серйозних, з різних сторін. І подій, і заяв, і дій. І тому ще не до кінця розкрились всі кандидати, в тому числі ті, які зараз вважаються найбільш там рейтинговими, так і такими, які мають найвищі шанси дійти до другого туру. Ви згадали одного з кандидатів, який є актором, так? Він може попасти в другий тур, тому хто буде в другому турі? Ну і не забувайте за 30%, які не визначились. І ще може бути дуже... Ми пам'ятаємо про це. Дуже ймовірна всяка така несподіванка, сюрприз. Ці вибори, власне, з інтригою. Такої інтриги ще ніколи не було в історії України. Так, тому що навіть ті рейтинги, які є у нібито провідних політиків, вони насправді всі дуже низькі. Там немає такого явного лідера, фаворита, який би там мав за 30% чи біля 40%. Всіх низькі рейтинги. І оцих 30%, які не визначились, вони можуть дуже змінити картину вже за результатами виборів. Тому що дуже багато кандидатів мають і можуть мати прихованих виборців, які під час соціології бояться або не хочуть назвати ім'я свого кандидата. Тому 30% кожен третій виборець це може схилити Терези на користь будь-кого з кандидатів. Зрозуміло, пане Андрію, дякую вам за цю розмову. Дякую. Кандидат на пост президента України Андрій Новак був гостем студії «Політека онлайн». Залишайтеся разом із нами і до нових зустрічей. До побачення.